підготовче відділення вітає вас з чарівними цвятами. Нехай Новий рік принесе вам ліпші позитивні та приємні події, а всі погані залишиться в минулому році. Хай у вашому домі назавжди оселиться часто доброта, взаєморозуміння та взаємолога. Нехай ваші життя сповніться яскравими фарбами, а проблеми та невдачі обходять вас стороною. Бажаємо прекрасного нам краю на найближчі 365 днів. Навколо нехай будуть тиші шері, посмішки, а всі проблеми не гаразі залишаться в році, що минає. Добробуту вам і вашим рідним. Якомога більше досягнень втілення вжиття найзаповідніших бажань. Нехай святкова атмосфера супроводжує вас впродовж всього підсумку року. Побуде який час. Хай вас супроводжує успіх, здоров'я, благополуччя. Бажаємо, щоб рік розпочався з гарного настрою, супроводжувався втіленням всього задуманого та закінчився успіхом на усіх фронтах. Нехай вас 2022 рік понайдуть шовні спокій та із Христа радість. Отримайте задоволення від кожної хвилини вирішення. З підійшнім Новим роком та Різдвом Христовим! З повагою до вас, слухачі підготовчого відділення Міжнародного факультету медичного університету. Рам, монтам хай. Це не сайда. Єлі лоскутосу. Слухай!